Цей вечір став особливим для всіх українських вболівальників футболу. У шотландському місті Глазго збірна України провела свій матч в 1/8 фіналу Євро-2020 проти збірної Швеції. Вболівальники Тячівщини теж активно підтримали збірну. Увага вболівальників всієї України була прикута до цього надважливого поєдинку. У Тересві для колективного вболівання облаштували фан-зону «Просто неба». За матчем Україна-Швеція спостерігали з великого екрану проектора. Підтримати національну збірну прийшла місцева футбольна команда «Авангард». Організатори частували усіх вболівальників смаколиками та прохолодними напоями. Вирішили піти підтримати нашу збірну у відповідальному матчі. Ну і плюс долучився до нашої акції, допоміг нам Василь Васильович Петьовка, який сказав, що да, він за спортивний інтерес. Ідіть, підтримуйте, ну може з нашої підтримки і збірна України і виграє. Тільки перемога. Ну, другого не може бути, тому що ну, така підтримка, і так само підтримують і в других регіонах, тому що я знаю, і в Тячі підтримують, і в Бедевлі підтримують. Ми там обмінюємося фотографіями, скидуємо, у кого яка фан-зона, таки запустили флешмоб. Перед грою разом з футболістами збірної вболівальники співали гімн України. Тресвянці були налаштовані лише на перемогу. Ділились думками щодо гри збірної на чемпіонаті та прогнозами на матч, які на диво виявилися пророчими. Ігра була непогана, перші дві гри, третя маленько, як казав тренер, підустали. Ну, надіємося, що сьогодні їм втрачати нема, що сьогодні мають виграти. Сьогодні вечора ми очікуємо перемогу. Рахунок, я думаю, буде 2-1 на користь України. Знаємо точно, що наш суперник наступний – то збірна Англії. Ми вже знаємо результат, так що будемо готуватися після цієї гри до збірної Англії. Вболівальники кажуть, спостерігати за грою у фан-зоні разом з друзями та однодумцями набагато цікавіше, ніж удома. Ну, це згуртувати людей, якісь люди скучили за спортом, люди хочуть емоцій, хочуть виграшу збірної. Я сам колишній футболіст, також учитель фізкультури, так що атмосфера дуже прекрасна. Дякую людям, спонсорам, щоб покликали нас, команду. У Тячеві спостерігати за грою національної збірної можна було з екрану на площі Поштовій. Цією можливістю скористалося немало тячівців. Кажуть, це хороша можливість городянам об'єднатися, щоб разом підтримувати спортсменів. Радісними емоціями реагували глядачі на голи у ворота шведів. І ось вона омріяна перемога. Збірна України достойно змагалася і зрештою на радість усім співвітчизникам переграла команду Швеції на останніх хвилинах додаткового часу. Перше в історії, опинившись у чверть фіналі Євро-2020.